чому ми нервуємо? Дійсно, вони посварились, а ми ще на нервах. Я взагалі-то радість, а виконую роль чужої емоції. Я теж здивування. Але зараз здивована, чому я не дивуюсь, а нервуюсь. Ти від знервованості? Бог зна, що говориш. Це тобі говорю я. Заздрість. Ну я розумію, коли люди не можуть взяти себе в руки. І всі на емоціях. А ми чому повелись? Дивіться, ну бо таки ми станемо як люди. Ні за що! Я хоч і заздрість, але ніколи не заздрила людям. А чому там заздрити? Вони ж повністю залежать від нас. Он, подивіться! Так, ми зараз ними керуємо, тому вони і посварились. Ех, люди, ніколи не навчитеся нами керувати. Колеги, згадали своє призначення і до роботи, бо щось наша парочка засиділася. А все ти! Тяжко було дати мені списати контрольну. Тепер мені потрібно перездавати. Я тобі ще раз говорю, я не встигла, нам дали мало часу. Я то встигаю кожного ранку, коли йду до школи, заходити за тобою і взяти бутерброд для тебе. Я теж встигаю говорити з тобою на уроках і гуляти з тобою, хоч мене чекають дівчата. То виходить, що дійсно багато чого для мене робиш? Ти виходить, що ти мені багато робиш? Цікаво. То може ти дійсно не встигла мені дати списати? Та я тобі це й говорю. А що, тебе це дивує? Так, в іншому майже усі включилися в роботу. Он як у них все змінюється, дякуючи нам. А це ще не всі наші можливості. Пропонуй, щоб вони як на хвилях пострибали по емоціям. Це ми можемо, доки люди не навчились нами правити. Та вони ніколи і не навчаться, бо ми їм цього не дозволимо. Ні за що! Ось, ця парочка вже колись намагалась обійтись без нас. Ага, і якась нещасна, несписана, контрольна знову нас поєднала. Тепер ми знову навіки разом. Але ще не всі попрацювали з цією парочкою. Дійсно, вони щось дуже раденькі. Думаєш, помирились і все? Не дочекаєтесь! Куди сьогодні? В кафе чи в кіно? Куди скажеш? Мені байдуже, куди з тобою йти. Тобто тобі байдуже? Може тобі і байдуже, з ким туди йти? Цю. Та чого ти завелась? Ти мене не так зрозуміла. Я не думала, що колись таке станеться між нами. Так, Соня, все коли змінюється, коли люди перестають розуміти один одного. Отже, у всьому знову винна я. А ти мені так подобався. Ти мені теж дуже подобався. А для тебе це нічого не означає. Суцільнене та розчарування. Це інша справа. Працюємо, колеги, емоції. Оце їх покидало точно, як на хвилях. Самі винні, ми тут ні до чого. Дійсно, ми не примушуємо їх ні милитись, ні сваритись. А вони, як малі діти, ведуться на все. Не знаю, як кому, а мені сподобалось. Я взагалі обожнюю свою роботу. У мене є ще порох у порохівницях. Давайте ще попрацюємо з цією парочкою. Ага, такою підсадженою на емоціях. А нам тільки цього і потрібно. Похитаємо їх в нервову систему. До роботи, колеги. У нас ще є над чим працювати. До роботи! Дійсно, де ж набереш друзів, яких хоча б списувати давали? А ще таких друзів, які б з тобою дружили не через контрольні. Це ми з тобою на жару. Та не кажи, я вже думала, що ти це насправді. Вчусь керувати емоціями. Що? Я тобі скажу, ти це зміг. Я теж не насправді. Відпочивайте, емоції! Ми знову зникаємо! Як вони обійдуться без нас? Як ви зрозуміли, навчитись керувати емоціями цілком можливо. Головне – захотіти.